Ситуація в громаді контрольована. Покровськ продовжує жити, допомагаючи своїм містянам та тим, хто вже виїхав з інших населених пунктів Донеччини, евакуюватися. У місті є вода, світло, газ, фінансові установи надають послуги, але бізнес почав евакуюватись. Ми бачимо, що закриваються великі магазини ретейли, але невеличкі у нас достатньо до кількості підприємств працюють. І немає катастрофи з продуктами харчування. Також у нас працює медицина, і що первинка, що вторинка, але там ми точно будемо релокувати перинатальний центр, щоб наші дітки були в безпеці і мами рожали в безпеці, а клінічна лікарня і міська лікарня будуть працювати в штатному режимі. Тому можна сказати, що контрольована ситуація в громаді. Питання релокації перинатального центру на стадії вирішення. Тривають перемовини з Павлоградом. Після отримання позитивної відповіді розпочнеться процес його переїзду. Влада закликає містян скористатися часом, не дочікуючись того, що зараз відбувається в сусідніх населених пунктах. Як би ви сказали про ситуацію в місті зараз? В очікуванні поганого ми живемо? Чи ми готуємось до того, що буде погано, і зменшуємо ризики? Ми зменшуємо ризики, щоб не було панічних, скажімо так, настроїв, да, і альо, все пропало, то зная, що ворог, ми бачимо просто, що ворог робить з іншими нашими там містами, сусідами, бачимо, що відбувалося в Авдіївці, бачимо, що відбувається зараз в Новгородівці, в Городівці, тобто вони знищують села, селища, будинки житлові, критичну інфраструктуру, вбивають людей, ну от на всяк випадок, як то кажуть, проще, ну не проще, звісно, але подбати про свої, про своє життя, можливо, тимчасово виїхати. Нам стабілізується ситуація, приїдемо всі, ну, всі приїдемо назад. Починаючи з 9 серпня, за межі області виїхало понад 4 тисячі покравчан. Евакуаційним потягом скористалась тільки 261 особа. Переважно люди виїжджають власним транспортом. За ці дні з громади вивезли 1117 дітей. Зараз офіційно через евакуаційний потяг і можна отримати гроші від благодійників 10800, їдуть на Рівненщину, нормальні умови. З 1 вересня нас буде приймати Кіровоградщина, і Кропивницький, і райони Кіровоградщини. Нормальні умови. Ну, точно там буде без бомб, точно там буде без артилерії і точно там буде спокійніше. Тому закликаю хоча б виїхати, тимчасово виїхати. І 2 тижні – це той термін, який дасть можливість покровчанам виїжджати не так, як зараз це роблять новогродівці і навіть мирноградці. У мешканців Покровська ще є можливість і речі спакувати, і підібрати собі житло. Великий резонанс мала ваша фраза про 2 тижні. Що ви мали на увазі, коли казали, що у покровчан 2 тижні? В будь-якому випадку критична інфраструктура буде виїжджати останньою, коли вже небезпека, ну, не дай Боже, небезпечна ситуація буде критична. Тому, ну, всі ж так разом не вийдуть, вулиці треба прибирати і водопостачання, наскільки це можливо робити. Тому всі повинні робити те, що повинні, до певного часу, скажімо так. Коли цей час може настати? Я думаю, що коли почнуть, не дай Боже, артилерійські обстріли. Покровський напрямок – це степи. До ворогу найлегше просуватись, тому і влада, і військові так наполягають на евакуації цивільного населення. Якщо почути, що все, що кажуть про Покровськ, то здається, складається враження, що Покровськ, у ворога пряма дорога саме до Покровська, не розкриває військової таємниці, не розкриває, що там туману війни. Що можна сказати, що зроблено для оборони міста, щоб він не став таким лихою? Ну, оборона, дякую за запитання. Оборона міста не є самою обороною в місті виключно, або там, де ми робимо безпосередньо як місто. Ви, якщо знаєте, що на Донеччині за кожним місцем закріплений бойовий підрозділ, бойова бригада, яка розробляє план кругової оборони кожного місця, і вона надає певні розпорядчі документи, які ми виконуємо. Як уже військові адміністрації, залучаємо бізнес, свої бюджети, мається на увазі регіональні бюджети. Тобто це робота спільна, робота громад Покровського району і не тільки Донеччини, спільна робота громад і обласної військової адміністрації, також військових інженерів. І вона триває вже не перший рік поспіль. Тому там в нас побудована висока шалонована система оборони. Ну, якщо
як кажуть всі, що все пропало, нічого немає, тоді повинно, я думаю, що від Авдіївки дійшли б до цього, до нас би по полям, ну, мабуть, за місяць, так? Якщо б не було побудована якась система, не якась, а система оборони. Тому вона є, вона існує, вона і будується з урахуванням тих маневрів, які веде ворог. Вона не є сталою, вона постійно, сама лінія оборони рухається. Тобто ми працюємо постійно.